А продовжують марафон єдиних новин, і ми розказуємо все про 84-й день війни. І починаємо із заяви оперативного командування «Південь» про обстріл колони з мирними жителями. Одна людина загинула дорогою до лікарні, п'ятеро поранені. Їм вдалося вибратися з окупованої території. Вони госпіталізовані. Доля ще чотирьох людей невідома. Сталося це напередодні на Херсонщині. Люди хотіли втекти на підконтрольну Україні територію. Бока «Південь» підкреслюють, ворог накрив цивільних градом. А село Осокорівка на північному заході Херсонщини і далі систематично обстрілюють. Населений пункт на лінії фронту. Раніше тут мешкало 2,5 тисячі людей. Нині ті, хто не евакуювався, розбирають завали своїх будинків. У селі зруйновані також школа і дитячий садок. Луганщина повністю залишилася без зв'язку та світла. Сьогодні під час боїв було знеструмлено останню велику підстанцію, що давала електроенергію в низку населених пунктів, повідомляє голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Через знищення підстанції зник і мобільний зв'язок. Розподілювач електроенергії не підлягає відновленню, тому світло в області відновлять лише після припинення бойових дій і виконання серйозних ремонтних робіт. Таким чином, на сьогодні на неокупованій частині Луганщини знищено майже всі об'єкти критичні інфраструктури регіону. Через постійні обстріли і бомбардування Маріуполя в Азовському морі може зникнути вся флора і фауна, попереджають у Маріупольській міськраді. Там побоюються, що рашисти можуть пошкодити технічні споруди на Азовсталі, які стримують десятки тисяч тонн концентрованого розчину сірководню. Якщо їх зруйнують, то фактично вимре не лише Азовське море, а й постраждають Чорне і Середземне. Тож мер Маріуполя Вадим Бойченко закликає, аби росіяни допустили на об'єкт міжнародних експертів та ООН для вивчення ситуації та попередження екологічної катастрофи світового рівня. У військкоматах тимчасово окупованого Криму мобілізація. До лав армії РФ призивають військових, які зрадили Україну 2014-го, повідомляють МВС. Таких на півострові понад 14 тисяч. Чоловіків залучатимуть до несення служби на тимчасово захоплених територіях Херсонської та Запорізької областей. За даними української розвідки, їм пропонують підписати контракти зі Збройними силами Росії на строк від 3 місяців і до 1 року. Ну, а в Державній Думі чергові маразматичні заклики пропонують зробити радянський прапор державним в Росії. Ідею висунув так званий депутат від Криму Михайло Шеремет. Прапор СРСР Україні-агресорці називають прапором перемоги. Так певнять рашистські пропагандисти. Як пише видання, Захід нібито боїться радянського символу, тож варто його зробити державним прапором Росії, заявив депутат. Також повторив кремлівські наративи про те, що під ним діди воювали під час Другої світової, а сьогодні під цим прапором армія РФ нібито протистоїть неонацистам, які відродилися в Україні та вміло приховували роками своє обличчя в західних країнах. Кінець цитати. Позиція Туреччини все ще залишається перешкодою на шляху вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Анкара висунула умови, за яких погодиться схвалити членство двох країн в альянсі. Турки вимагають, щоб шведи і фіни визнали робочу партію Курдистану терористичною організацією. Також хочуть вирішити проблеми з поставками винищувачів, отримати нові F-16 та повернутися до програми поставок F-35, з якої Анкару виключили 2019-го через закупівлю російських систем S-400. Вашингтон намагається переконати Туреччину підтримати вступ Фінляндії та Швеції в НАТО. Ми вважали проширення НАТО визначним, якби поважали чутливість для нас деяких питань. Надавати всіляку підтримку робітничій партії Курдистану, яку ми вважаємо терористичною організацією, і водночас просити нас про підтримку членства в НАТО – це щонайменше непослідовно. Путін використовує голод як зброю, переконана міністерка розвитку Німеччини Свенія Шульце. І закликала міжнародну спільноту, зокрема країни Великої Сімки, протистояти цьому, створивши новий альянс із глобальної продовольчої безпеки. При цьому Шульце наголошує, жахливі наслідки російської загарбницької війни виходять далеко за межі України. Про це німецька політкиня заявила під час зустрічі міністрів розвитку країн Великої Сімки, яка триває в Німеччині. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запрошений не взяти участь у засіданні віртуально. Серед головних тем – продовольча криза і глобальний голод, якими загрожує світу повномасштабне вторгнення Росії в Україну, одну великих світових країн-експортерок зерна. Говорять також і про повоєнну відбудову України.
Понад 1,3 мільярда доларів для України зібрали в Організації Об'єднаних Націй менше як за місяць. І це лише трохи більше половини від загальної суми допомоги. Про це повідомляє представник управління ООН з гуманітарних питань Савіано Абреу. За його словами, ООН і гуманітарні партнери оголосили про збір чергової допомоги для України на суму в 2 мільярди 250 мільйонів доларів. На сьогодні вже отримали 60% від запитаного. Савіано Абреу додав, поза як війна в Україні не закінчиться вмить, ООН доволі скоро перегляне цю суму і, можливо, зробить новий запит для гуманітарної підтримки України. Грошову допомогу від ООН уже отримали 700 тисяч внутрішніх переселенців в Україні. Із початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну одним із нагальних завдань для влади було втримати економіку і щоб не допустити паніки. Серед важливих ухвалень рішень Верховної Ради – 100% гарантування банківських вкладів. Це означає, що ситуація в українській банківській системі контрольована. Наскільки вдалим був такий крок, чи варто розраховувати на 100% гарантування після закінчення війни, розкаже Костянтин Мельников. 1 квітня 319 народних депутатів України віддали свої голоси за прийняття законопроєкту 5542-1. Він передбачає, що на час воєнного часу та впродовж 3 місяців після його закінчення влада гарантує українцям повернення усієї суми на депозитних рахунках у випадку, якщо фінустанова стане неплатоспроможною. Це рішення є абсолютно обґрунтованим, математично обрахованим. Тобто ми можемо собі таке сьогодні дозволити, фонд гарантування може собі таке дозволити. І правильно, що ми це зробили, аби люди були убезпечені. У фонді гарантування вкладів кажуть, завдяки цьому рішенню вдалося не лише не допустити паніки та масового зняття коштів з депозитних рахунків. Навпаки, станом на 1 квітня сума вкладів у банках навіть зросла. Близько 700 мільярдів гривень. Це вклади фізичних осіб, включаючи Ощадбанк. І от по спочатку війни вони зросли, вклади, майже на 10%. Фінансові аналітики переконані, масового банкрутства банків не трапиться, адже з 2014 року економічний сектор України пройшов не через одну реформу. І кожне нововведення посприяло тому, що нині банківська система встояла. Банківська система здорова, вона проходить кризу взагалі без якихось проблем, що яскраво демонструє ефективність реформ, які були пророблені в 2014-2015 році. І тому зараз обговорювати, чи потрібно гроші, чи не потрібно, недоречно, тому що якраз це рішення було для того, щоб гроші не знадобились. Нагадаю, раніше гарантована фондом сума відшкодування складала 200 тисяч гривень. Тепер її збільшили. Сума гарантування буде вже складати 600 тисяч гривень. Тобто вона підвищується у 3 рази. Запровадження 100% гарантії за вкладами – це не українське ноу-хау, а світова практика. Вона застосовувалась у 1997 році у Японії, потім у 2000-му у Туреччині та багато в яких країнах під час кризи 2008 року. Такі гарантії закінчуються тоді, коли кризові явища також закінчуються. Костянтин Мельников, Факти ICTV, єдині новини. В Україні дедалі більше зростає потреба у ліках і витратних матеріалах для медиків. Представниця Всесвітньої організації охорони здоров'я Маргарет Гарріс розповідає, що ВООЗ нині намагається компенсувати цю нестачу. Особливо бракує матеріалів для травматології, засобів для лікування опіків та зараження крові, фіксаторів для поламаних кінцівок. Маргарет Гарріс додає, ВООЗ тісно співпрацює з Міністерством охорони здоров'я, аби забезпечити необхідні мобільні бригади. Представниця ВООЗ додає, що і ковід не зник через війну. І досі становить особливий ризик для людей, що живуть у великих скупченнях. Зараз ми намагаємося надати апарати штучної вентиляції легень, які можуть працювати на акумуляторах. І навіть якщо буде відключення електрики, вони будуть діяти. А також кисневі станції, щоб в лікарнях було автономне постачання кисню, щоб в будь-яких умовах лікарні могли рятувати життя. Ну, а Німеччина передала черкаським волонтерам унікальний медичний транспортний засіб для Збройних сил України. 4 роки тому цей автобус переробили в лікарню на колесах. Він виїздив на допомогу стареньким, які не могли самі дістатися медзакладу. Під час епідемії коронавірусу слугував мобільним кабінетом щеплення. Нині його переобладнали під реанімацію. Рятувати українських поранених захисників дорогою до шпиталю. Лікарня на колесах може працювати автономно. Тут є розетки, опалення. Черкаські волонтери шукали реанімацію. Мобіль на запит Харківського військового госпіталю. Туди він і поїде разом з іншою гуманітарною допомогою.
Ультрашальти, здесь приборы для вентиляции легких, медикаменты. Плюс здесь просто здесь даже можно поставить операционный стол, где можно просто даже прямо на месте оперировать. Він може дуже мобільно, оперативно доставляти поранених до військового шпиталю і має при собі все медичне обладнання, щоб поки людина їде, проводити реанімаційні дії.